візьмемо вже і другий ряд. Дов'язуємо, нема що бачити. Якісь 25 хвилин з налаштуванням з усім. І ми вже такі молодчинки. Це ще стопчик, чи це вже петля підйому? Ага, тут затягується, це вже петля підйому. Тоді за ниточку нижню, за петлю і прив'язуємо стовпчик. Так, сховати нитки краще тоншим гачком. Що тонший гачок, то легше він продівається. Або ж гачок із язичком, якщо знайдете тоненький, дуже файно. І розправляємо. Далі. Повітряна петля підйому. Розвертаємо полотно. І в зворотньому напрямку те саме. Трохи іншого відтінку білий, да? Всі, які хочеш, білі. Які були залишки, такі і додала. Спробую цього разу без маркерів, чи вийде в мене. Якщо щось буде не ок, то причепимо маркери швиденько. Ось нитка досить груба, тож швидко набирається висота. Навіть за таких гудзиків все одно нам достатньо. Має бути радіус. Половина діаметра. От. Цього вже достатньо. В принципі, і двох рядів було достатньо. Але вже нехай. Звичка.